Планети сонячної системи і інші космічні тіла. Сонячна система входить до складу галактики. Крім нашої галактики, існують ще і інші. Мільярди років галактики та їх скупчення перебувають у невпинному русі на безкінечних просторах Всесвіту. Вони постійно змінюються, у них виникають нові небесні тіла, відбуваються спалахи зірок, потужні вибухи. Навколо сонця, центральної зорі сонячної системи з великою швидкістю обертаються планети. Ці небесні тіла не випромінюють світла і тепла, на відміну від сонця. Планети мають різний розмір і перебувають на різній відстані від світла. У сонячній системі нараховують вісім планет, які рухаються кожна по своїй біті. Усі планети різні за величиною та складом речовин. Найближче до Сонця розташовані планети земної групи Меркурій, Венера, Земля і Марс. Їх ще називають внутрішніми планетами. Вони невеликі за розмірами мають тверду поверхню, оскільки складаються зі щільної кам'янистої речовини і металів, Найбільша серед них Земля. Наступні чотири планети Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун справжні газові гіганти. Вони розташовані на значній віддалі від сонця. Ці тіла сонячної системи складаються з легких речовин, тому їх поверхня не така щільна, як у планет земної групи. На цих планетах переважають дуже низькі температури. Чим далі планета від сонця, тим менше воно її обігріває. У великих планет є свої природні супутники. У Землі також є один природний супутник місяць. Швидкість руху і період обертання планет навколо Сонця залежать від віддалі до центрального світила. Ті планети, що розташовані ближче до центра сонячної системи, рухаються швидше. Усі планети, крім Венери і Урана, рухаються навколо Сонця в одному напрямку проти годинникової стрілки. Крім планет і їх супутників, у сонячній системі переміщується безліч дрібних небесних тіл. Скупчення астероїдів знаходиться між орбітами Марса та Юпітера. Це малі планети їх іще називають літаючими кам'яними брилами. Навколо сонця обертаються також комети, які на небі мають вигляд туманних об'єктів із яскравим ядром. Ядро комети складається з криги, пилу та кам'яних частинок, а хвіст із газів, що утворюються від випаровування речовин, із яких складається комета. Хвости комет витягуються іноді на мільйони кілометрів. Метеори тверді тіла різних розмірів, їх називають зірками, що падають. Вриваючись у повітряний шар нашої планети, метеори згоряють. Більші небесні тіла, які досягають поверхні Землі, називають метеоритами. Час від часу трапляються зіткнення великих метеоритів із землею, у результаті чого на планеті відбуваються катастрофи.